Президент України Володимир Зеленський відреагував на ухвалення Сенатом законопроекту, що включає допомогу Україні. У своїх соцмережах президент подякував сенаторам, що проголосували за фінансування. Каже, що подальша допомога США дає змогу рятувати людське життя від російського терору. За його словами, цього рішення очікували не лише в Україні, а й у всьому світі. Він також додав, що світ чекає, що американське лідерство і надалі буде твердим і допомагатиме захищати життя та берегти свободу. Він також висловив сподівання на позитивний результат щодо рішення від Палати представників. Я дякую лідеру більшості в Сенаті Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за рішучість та морально сильний вибір. Демократія точно вистоїть. Дякую кожному із 70 сенаторів, які проголосували позитивно. Україна дуже це цінує. Це був перший крок. Далі – Палата представників, голосування конгресменів там –